І так, як можна покращити якість, саме розмір, колір, смак останньої китиці на томатах? Також це стосується перця, баклажану та інших рослин, котрі ростуть вгору. Це пов'язано з прищіпуванням точки росту. Чому ми прищіплюємо точку росту? Є декілька варіантів. Або ми досягли шпалери і нам нема куди рости, і треба рослину прищіпнути. Наступний варіант. Вам треба прищіпнути, тому що ви вирішили, що досить вам плодів на рослині. Ви бачите, що більше ви не встигнете. Коли це саме потрібно прищіплювати точку росту, це буде окреме відео про цю тему. Що відбувається з рослиною після прищіплення точки росту? Треба всім знати, що плоди збільшуються в розмірі. І це відбувається нерівномірно. Якщо ви прищіпнули точку росту над шостою китицею, то найбільша віддача на це буде у рослині на першу китицю, трохи менше на другу, на третю китицю ще менше, на четверту ще менше, на п'яту теж менше і на шосту теж. Тобто поступово буде як виглядати як ялинка. Перша китиця буде дуже в захваті, що ви прищепнули точку росту. Найгірше буде реагувати це шоста китиця. Також після прищіплення точки росту більш скоріше виходить дозрівання перших двох-трьох китиць. Також після прищіплення точки росту нам треба знати, що в рослині накопичується надлишок елементів живлення, а саме пластичних речовин. Пластичні речовини – це те, що рослина продукує. Тобто рослина п'є воду і також мінеральні добрива, котрі ви вносите з ґрунту, відправляє в листя. Листя, працюючи з сонцем, внаслідок цього відбувається накопичення пластичних речовин, завдяки яким рослина і росте. І коли точки росту нема, нема куди рости, в рослині їх надлишок і відбувається викривлення листової пластини самої на рослині. Чому? Нема куди рости, пасинків нема, точки росту нема, і їх надлишок, і рослина починає стовщувати лист, і він вигибається, начебто дзьоб хижої птиці. Тепер давайте розберемося, як збільшуються плоди в розмірі, як відбувається саме налив. Налив відбувається таким чином, що коли коріння відправляє елементи живлення, розчин, добрив, амінокислот, води в листя для того, щоб листя дихало і продукувало пластичні речовини, ці елементи живлення по руху вгору до листя поступово також не в значній кількості, менше ніж в листі, але потрапляють в плоди. Тобто, якщо над китицею або біля неї там знизу там один лист, або над китицею є листя, ці листя тягнуть до себе розчин з елементів живлення, і ці елементи живлення поступово також потрапляють в плоди. І це є їхнім стимулом для росту. Тепер повернемося до розмірів китиці останньої. Якщо ми видаляємо все листя, прищіплюємо точку росту і залишаємо зверху лише китицю, наприклад, як варіант номер один, у нас остання це китиця. Листя зверху нема. І нема потреби рослині штовхати туди розчин з елементами живлення, тому що в першу чергу живлення йде до листя. І що у нас відбувається? У нас там китиці є, плоди є, і внаслідок цього елементи живлення туди повноцінно не поступають, але плоди є. Тіні нема від листя, вона швидше прогрівається, швидше дозріває, але ми маємо менший розмір, менше кольору і менше цукрів. Тобто ця китиця, ці плоди будуть нетоварної якості. Наступний варіант. Якщо ми залишаємо над китицею, прищіплюючи точку росту, 2-3 листа, відбувається інше. Ці листя, вони молоді, і рослина відчуває, що їм потрібно давати елементи живлення, тому що молодий лист працює максимально ефективно. І внаслідок цього елементи живлення рухаються вгору до цих листків, щоб вони працювали сонячною енергією, і більше елементів живлення потрапляють в плоди.
Наступний плюс. Ці листя роблять невеличку, але тінь. І ці плоди не так швидко прогріваються. І вони встигають за цей час, коли ростуть, більш сильніше накачатись, розвитись в своїй масі. Наступне. Ці листя працюють, виробляють пластичні речовини. І внаслідок цього ми маємо більш гарний колір плодів і більше цукрів. Залишаючи 2-3 листа над китицею, ми маємо більший розмір, кращий колір і кращий смак. Є ще третій варіант. Якщо ви бачите, що рослина має генеративний розвиток, і цих 2-3 листів ви бачите, що не буде вдосталь, це можна зрозуміти тільки з досвідом вирощування, то можна залишити ще пасунок десь там між 2-м та 3-м листом. І потім цей пасунок через 10-12 днів, не забути, треба обов'язково прищипнути. На ньому залишити теж 2 листа. І внаслідок цього над останньою китицею буде 3 листа на головному стеблі, плюс 2 листа ще на пасунку. Взагалі буде 5 листів, і рослині доведеться штовхати туди елементи живлення, і остання китиця буде кращих розмірів. Також це буде впливати гарніше на передостанню китицю. Наприклад, якщо це у вас остання 7-ма, то вона буде мати найбільший відгук на те, що над нею є листя. І поступово буде йти як ялинка, але тільки перевернута. Якщо ми прищіплюємо точку росту, ми розуміємо, що перша реагує найкраще, друга менше, третя менше. Якщо ми залишаємо листя зверху, то у нас навпаки. Остання найкраще реагує, потім менше, менше, менше. І внаслідок цього, внаслідок консультацій і рекомендацій від мене, ви знаєте, що таким чином ви можете отримувати рівномірної якості плоди по всій рослині. А для осіннього оберту вирощування це надважливо, тому що останні китиці цінуються максимально дорого. Дорожче, ніж перша китиця. Хто я такий? Я Тимур, я займаюся агросупровідом і агроконсультаціями фермерів і консультантів з України.